щиро, що я не витерпів, і зі злістю схопив її за голі плечі, струсонув. «Ви ні при чому? Зовсім випадково повісили такий собі безневинний малюнок?» Гримаса презирства у відповідь на мій гнів поволі виповзла на її мокрі, як і все тіло, вуста. Здавалося, вона от-от плюне мені в лице. «Господи, яка ж я дурепа!» – простогнала вона і затулила руками очі, наповнені знайомим мені болем. «Так мені й треба! Так мені й треба! Ідіть геть! Геть! Чуєте?» Не розумію чому, але я слухняно вийшов. Присів знесилено на стілець, не знав, що й думати. Щойно переді мною постало третє чи навіть четверте обличчя, а може й маска Глорії за один лише вечір. Признатися, я не вірив, що репродукція Босха випадково опинилася тут, у маленькій ванні. Але якщо не випадково, то виходило, що вона належить до банди, яка кинула мене до тих кімнат. Тільки ж яка роль у цій банді, якщо тільки ця банда існує, додав хтось за мене, самої Лори. Хіба не ліпше їй було приховати картину у ванні? А помитися запропонувала саме вона. Що означають її слова, що вона дурепа, і так їй завіщось і треба? Я не встиг додумати, бо насторожила тиша у ванні. Страх пронизав мене з голови до п'ят. Не тямлячи себе, я кинувся до дверей, шарпнув з усієї сили. Переді мною постала Глорія, вже задягнута в байковий халат. «Як же ви гарно наляканий», – сказала ця кульгава, розпатлана відьмочка. «Що з вами? Певне гадали, що я втопилася?» Я стояв заціпенілий, не в силі вимовити слова, з єдиним бажанням, аби вона швидше забралася з-перед моїх очей. Вона й зробила це, щоправда, озирнулася у дверях. «Можете митися. До речі, іншої води нема, ніж та, що у ванні». Грюкнули двері. Подаленіли кроки. І тут я стрепенувся. Вона ж простудиться, розпашила від такого гарячого купання під дощем у своєму халатику. Я кинувся до виходу і спинився. Чому, власне, я так турбуюся про цю божевільну? Адже вона щойно люто, жорстоко і вміло насміялася наді мною. «Це так», – подумав я, – «але ж це була, не мов би, не та Глорія, котру я знав досі. Тільки хіба це її виправдовує? Хіба це виправдо?» Я розчинив двері. В будинку світилися два вікна – моє та її. Раптом я помітив, дощ уже вщух. Тільки вітер глухо шумів у верховіттях дерев над будинком, в якому світилися два вікна. Єдині на цілу вулицю, а може й ціле місто. Я стояв і чекав на цьому пронизливому вітрі, доки погасне одне з них – вікно Глорії. 5 грудня. Приїжджаю вночі потягом, 10-й вагон, зустрічай, цілую, Валерія. Таку телеграму поклала на мій стіл перед самим обідом Раїса, секретарка голови суду. Поклала і стояла, чогось чекала. Може, їй було цікаво дивитися, як я реагую на зміст телеграми. Навіщо? Це було перше, що я подумав. І підвів голову. Перед очима сяяла криваво-червоними нігтями рука Раїси.
«Які у вас нігті?» – сказав я. Секретарка пирхнула, але руку прибрала. «У старій вишні таких не буває», – пояснив я. «І таких, як ви, досі не було в старій вишні», – сказала секретарка, крутнулася на місці, наче дзига, у якої закінчувався заряд енергії, і вийшла. «Це комплімент?» – устиг спитати навздогін, але відповіді не отримав. Я подумав, що рано чи пізно вона буде моя. «Приїжджає Валерія», – сказав я собі. І тут же збагнув. За будь-яку ціну треба не допустити цього. Не допустити, тому що Глорія. Причому тут Глорія? Я вже біг, повторюючи на ходу питання. Майдан остудив мій біг, мій порив невідомо до чого і до кого. Моросив уїдливий старовишнівський дощ. Я пішов спокійніше і тепер знав, куди йду. Хотів би натрапити на, бодай, одного знайомого. Але таких у цьому дощовому містечку я мав надто мало, щоб перестрівати їх за якихось 500, а може і 400 метрів до пошти, де заодно був і переговорний пункт. Всередині того будинку сиділи двоє хлопців і клубкоподібна бабця. Бабця жувала булку і щось бурмотіла під ніс. У бляклої тітки за віконцем, на склі якого красувалися сліди чиєїсь помади, я купив жетона і кинувся бігцем до найближчої кабінки. Як не дивно, телефон у Львові вдалося набрати з першого разу. Жіночий голос відповів, що пані Валерія поїхала до клієнта і її вже сьогодні не буде. «Поїхала до клієнта?» – ошелешений подумав я, а за секунду ледь не зареготав, бо згадав, що Валерія ж адвокат. За другим разом я набрав номер квартири Валерії. Просто катастрофічно щастить. І її мама сказала, що Валерії нема і вже сьогодні не буде. «Ой, а хто це питає?» «Ой, це ви, Георгію?» «Та ж вона зібралася їхати до вас. Прямо з роботи поїде на вокзал. Хіба ви не знали, що вона збирається їхати?» «Я знав. Дякую. До побачення», – сказав я і повісив трубку. Отже, вже не міг нічого виправити. Лишилося терпляче дочекатися вечора, затим ночі, зустріти Валерію і привезти її до себе на квартиру. «До дідька», – сказав я і гримнув дверима кабінки. Бабця, не перестаючи жувати, осудливо зиркнула на мене і пробурмотіла щось ще нерозбірливіше, аніж досі. «Апчхі, двері, руки, треба тримати, ти не рукави!» Такий приблизно текст почув я і позаздрив справедливому старечому обуренню. Мені ж обурюватися не було сенсу. Це все одно, що піти і за 12 годин до прибуття потяга зі Львова сісти на рейки і просити їх, аби того потяга десь таки спинили. «Абрабчихи!» Я не то пробурмотів, не то подумав. Сенсу грюкати вхідними дверима теж не було. Ні в чому не було сенсу, окрім хіба що одного – можливості попередити те, що мало трапитися. А трапитися могло, я вже точно знав те, що чи в Старій Вишні, чи радше дорогою назад до Львова, або й після повернення Валерія накладе на себе руки. Я, отже, маю зустріти її. Може переспати, познайомитись з містечком, переспати ще раз, якщо Валерія лишиться на другу ніч,
і провести кандидатку в самогубці, майбутнього трупа, ще живого і доволі привабливого у вигляді тіла, що я. І тут я знову подумав. Глорія. Я спинився. Саме так. Глорія може порятувати Валерію. Не допустити її смерті. Я отямився на півдорозі до побуткомбінату. Стягнув з голови берета і довго стояв, та ще й радів, що поступово намокає волосся. Троє перехожих по черзі здивовано поглянули на мене. Я повернувся і побрів назад, до суду. Шансів у мене, напевне ж, нема ніяких, подумав уже в своєму кабінеті. Думка стосувалася не лише приїзду Валерії. Я якось дочекався вечора. Дорогою додому купив ковбаси і хліба. Удома в мене були шматок сала, банка тушонки і слоїк огірків, привезені нещодавно з села. Було і вино. Отже, до зустрічі з Валерією готовий. Тепер належало перечекати вечір. Час я намагався згаяти за допомогою читання. Але, звісно, більше прислухався до звуків за стіною. Там панувала мертва тиша. І я не витримав її тягаря. Та від батьків Глорії довідався те, що й мав довідатися, що Глорія знову ночує в тітки. Я спитав адресу, і вони, не поцікавившись, навіщо це мені, назвали її. Другою до Лориної тітки я придумав легенду про те, що несподівано захворіла мати Глорії. Але потреби щось вигадувати не було. Тітка, висока худа жінка з нервовими жиловими руками, що шукали та так і не знайшли місця, де б зупинитися, подивилася на мене так, наче прокидалася з солодкого сну. Тоді з непідробним, так мені здалося, здивуванням повідомила, що Глорія сьогодні до них не приходила. І минулого разу теж якось відразу зрозумів я. «А що сталося?» – поцікавилась тітка. «Дякую. Нічого. Якщо сказати, що я ледве переставляв ноги, коли вертався, то це значить майже нічого не сказати про мій стан. Я повз як равлик, до того ж беззахисний равлик, у якого забрали його хатку. На другій чи третій вулиці зустрів якогось чоловіка. Вже розминувся з ним, коли несподівано почув своє ім'я. Чоловік виявився Степаном Колбуном. Він сказав, що цілу минулу ніч не спав. Що, здається, він таки кохав Нілу. Що він оце вертається з того пустиря, де я її порятував, хоч і сам не знає, навіщо туди ходив. Я йому пробурмотів у відповідь якісь слова співчуття. Він сказав, що цієї ночі вип'є якесь надійне, ми розійшлися, і вже як я рушив собі, то мало не остовпів на місці. Я ж тоді йому нічого не говорив про мій порятунок Ніли, про той пустир. Я кинувся наздоганяти його, та він, мов, розстав у повітрі, як і того вечора, коли я вперше балакав з ним. А може він дізнався від матері Ніли, заспокоїв я себе і підніс до очей годинника. До приїзду Валерії лишалося цілих 6 годин. Не стану описувати, як неймовірно довго вони тяглися. Все в цьому світі має свій початок і кінець. Нарешті настав час, коли треба було йти на вокзал. На порожній німій вулиці я збагнув, що було б найліпше, аби хтось перестрів мене і знову запхав до якоїсь кімнати. Але місто цієї ночі таки
очевидно, справді спав. Я не був потрібен нікому, окрім Валерії, котра десь там вже проїхала Коваль останню зупинку перед старою вишнею. Валерії, котра не потрібна була мені самому, але яку я мусив зустріти. Несподівано на підході до вокзалу я побачив вогник у чиємусь вікні. Ще крок, другий, третій, і зник сумнів, що то світиться вікно в самому вокзалі. Наблизившись, я не втерпів і заглянув у те вікно. За столом сидів літній, доволі кремезний чоловік у формі залізничника і читав газету. Я шарпнув двері, вони легко відчинилися, і я опинився у маленькій кімнатці віч-навіч з тим чолов'ягою. Він відірвався від читання і здивовано втупився в мене. «Доброго вечора!» – привітався я. «Доброго вечора!» – сказав він. «Вам потрібен квиток?» «Квиток?» – витріщився я. «Хіба ні? Чи ви когось зустрічаєте?» «Так, зустрічаю. А ви?» «А я черговий по вокзалу», – сказав чоловік. «Заодно й касир. Цим потягом рідко хто від нас їде. Той касира тримати вночі не випадає. Можете погрітися ось біля грубки. До потяга ще хвилин 20». Мені нічого не лишалося, як подякувати. «Я вже дзвонив до Коваля», – сказав черговий. «Потяг не запізнюється». Ми посиділи чверть години. Черговий скаржився на ломоту в крижах, на маленьку зарплату і старшого сина, який ніде не працює і не хоче працювати. Хоч він пропонував йому не раз іти на залізницю. Який не є, а таке зарибок. А в сина вже в самого двійко дітей, та от зійшов чоловік з колії. Я теж докинув слово друге. Все було, як і належало бути в розмові двох незнайомих людей. Все ж мене муляло. Та все дужче, і я не стримався і спитав, як довго він працює черговим. «Та вже другий десяток. 18-й рік пішов», – сказав черговий. «Так, від весняного Миколи 18-й рік». «Ви тільки один черговий?» – все ще з надією поцікавився я. «Чого ж один?» «Троє нас. Добу чергуєш, дві відпочиваєш». «І вночі чергуєте?» «Та, звісно, куди ж подінешся? Служба є служба». Тут я зробив крок, який мав до чогось таки привести. Я спитав, чи не пам'ятає він, хто мав чергувати тієї ночі, коли загинула Людмила Черняк. Про її самогубство він мусив знати. «Чого ж не пам'ятаю», – сказав черговий. «Я й чергував тоді. Тоді ще міліція до мене приїжджала, питала, чи не бачив. Як це трапилося?» «Та стривайте ж. Ви тоді були з ними. Їй Богу були. Бо я ж гадаю, звідки мені ваше лице знайоме. То ви в міліції працюєте?» «В суді», – ледве вимовив я, настільки був приголомшений його розповіддю. «Адже я добре пам'ятав, що ніякого чергового в ту ніч мого приїзду на вокзальчику не було. Як нікого не було тут і в інші ночі, коли я приходив сюди в пошуках жебрака. Ні з ким ми тоді не розмовляли, бо вокзал німував, не світилося жодне вікно і жодної живої душі не було навіть біля зачиненого вокзалу, окрім жебрака. Я, здається, збожеволів, подумалося, але надто добре все пам'ятаю і міркую надто логічно, як для божевільного, і ставлю питання нарешті і аналізую відповіді. Для чогось цей чоловік бреше мені?
Може, він теж у змові з бандою, існування якої я припускаю. Але в чому суть цієї грандіозної містифікації? Ходімо, бо вже потяг має прибути. Перебив мої думки черговий. Ми вийшли на двір. Сьогодні, як ніколи, мені було страшенно холодно. За рогу вокзальчика вирвався вітер. Шарпнув за поли тоненької куртки. Навіщо Валерії телющитися такої погоди, бо зна куди? Це забуте Богом дивне місто серед лісів, де люди брехливі і невідомо чим залякані. І раптом я подумав, доки ми переходили колії. А може це доля, чи Бог посилає мені Валерію, аби вона забрала мене з цієї діри? Але й на неї тут чигає небезпека. І може порятунок і мій, і її в тому, щоб поїхати геть звідси, доки не пізно. Доки ще є шанс. Доки ще є шанс, повторив я подумки і спіткнувся об платформу перед колією, на яку от-от мав прибути потяг. Він заблимав здалеку. Наближався поволі, і тут я відчув, як мені нестримно хочеться стати посеред колії і спинити величезного грімкотливого змія чи самому кинутися під нього. «Кого ви зустрічаєте?» – спитав черговий. «Однокурсницю», – сказав я, а далі спитав, де може спинитися 10-й вагон. «Приблизно там», – показав черговий. Я подякував і рушив на те місце, куди він показував. Черговий чомусь і собі рушив за мною. Потяг проте наближався. Черговий став за спиною, я відчував його дихання на потилиці. «Невже він хоче мене штовхнути?» – подумав я. «Ви можете повести свою даму до мене», несподівано прошептав черговий у самісіньке вухо. «Я вам дам ключі, якщо потяг, звісно, зупиниться. Він, бува, не зупиняється». «Це справді був би вихід», – подумав я і оглянувся. Його очі блищали у темряві. Потяг пригальмовував. Черговий насувався на мене, мов справді збирався штовхнути. «Божевільні вони тут усі, чи що?» – подумав я. Черговий проте не рухався, лише щось шепотів, а що за гуркотом не розчути. Промайнув повз нас тепловоз, один, другий, ось уже й 10-й вагон. Я кинувся за ним. Крізь вікно я побачив, як хтось рухається коридором вздовж купе. Наче знайомий силует, а ніби не Валерія. Їх двоє. Невже Валерія приїхала з кимось? Та це ж, напевне, провідниця, подумав я, і мало не впав на бігу. Вже не біг, а стояв. Кого ж мені нагадував той силует? Тим часом потяг спинився, і майже відразу відчинилися двері. В них з'явилася жінка. Я відразу впізнав її, кинувся знову бігти, і жінка побачила мене, приглушено скрикнула і мало не впала зі східців, та я притримав її. Валерія пахла такими чудовими парфумами, була такою зворушливо заспаною і тепло домашньою, що я не втримався, припав до її щоки, вдихнув її напівзабуті та, як виявилося, все ще бентежні для мене пахощі і несподівано відчув себе захищеним від усього цього світу з його дощами і вітрами, брехливими людьми і незрозумілими смертями. «Який вітрище?» – сказала Валерія, так само тулячись до мене. «У вас тут завжди такий вітер?»
Не завжди, але буває. Потяг тим часом рушив. Нас обдало ще більшим вітром. Валерія провела поглядом подаленілі, тепер, мов би, примарні вогники, і сказала: «До речі, любий, провідниця вагона, в якому я їхала, знає тебе». «Мене?» Щось неприємно кольнуло в грудях легенько, але я добре відчув цей дотик гострої-гострої голки. «Так, тебе. Ми випадково розговорилися, я сказала, що їду в Стару Вишню до гарного знайомого. І уяви собі, вона виявилася родом з цього містечка. А коли я розповіла, що ти працюєш у суді, вона пригадала, що ти в серпні теж їхав у її вагоні. Та чого ж ми стоїмо? Ходімо, а то я замерзну». Я підхопив її невеличку валізку, і ми рушили. Я ледве переставляв ноги. Біля вокзальчику я все ж поставив питання, яке мусив поставити. «А як звати ту провідницю? Ти не питала?» «Чому ж ні?» «Ми назвали одна одні імена. Її Людмилою звати». Я не зойкнув, не здригнувся, хоч удруге за цей вечір не знав, що й думати. «Людмила Черняк?» – уточнив про всяк випадок. «Прізвища я не питала. Але чому це тебе так цікавить? Признайся, накинув на неї оком? Вона досить симпатична». «Мене це цікавить тому, що Людмила, провідниця з вагона, в якому я їхав, загинула. Так мав би сказати я. Але не сказав». Ми минули вокзал, і тут я звернув увагу, що вікно чергового не світиться. Ніде не було видно і його самого. Взагалі, ледве я кинувся до вагона, з якого сходила Валерія, як черговий кудись зник, мов би, випарувався. Я йшов поруч з Валерією, і єдиним моїм бажанням було якомога швидше дістатися до моєї скромної оселі. Смертельна втома огорнула мене з ніг до голови. «Признайся, ти не сподівався, що я приїду?» – сказала Валерія. «Не сподівався», – відверто зізнався я. Тут я подумав, якщо Валерія запропонує мені залишити Стару Вишню, то без сумніву погоджуся. Думати так було справді втішно, я пригорнув її. Несподівано перед нами загорілося світло в будинку, до якого ми підходили. Звичайно, в цьому не було нічого дивного. Мало чого могли люди прокинутися посеред ночі. Та як тільки ми проминули будинок, світло згасло, зате загорілося в будинку попереду. Це могло бути теж випадковістю. Проте, як тільки ми проминули і цей будинок, він теж поринув у пітьму. Зате зблиснуло жовтогаряче око у будинку, до якого ми наближалися. «Що це?» – прошепотіла Валерія, вочевидь помітивши те ж саме, що й я. «Не знаю», – сказав я. Світло загорілося. Цей будинок стояв майже біля самої вулиці. Коли ми проходили повз нього, я не втримався і заглянув у вікно, яке світилося. Штора була напіввідсунута, і я побачив молоду жінку, яка тримала на руках дитину і щось казала до неї. «Отже, все логічно», – подумав я. Дитина прокинулася, заплакала, і мати підійшла до неї, взяла на руки. А може навпаки, спочатку увімкнула світло. Ми минули будинок, пройшли, може, з десяток метрів і опинилися серед суцільної темряви. Та ненадовго, бо вдарив яскравий сніп світла перед нами. «Ти що, замовив освітлення нашої дороги?» – засміялася Валерія.
«А вже ж», – якомога безтурботніше сказав я, – «до ваших послуг, моя королева». Насправді, мені було не те, щоб страшно, а якось так, наче ми йшли серед пустелі, де тільки й було, що вогні обіч дороги, вітер у спину і шлях, що ніколи не скінчиться. Вогні спалахували і гасли, вітер шаленів, і несподівано я помітив, що ми йдемо наче незнайомою вулицею. «Ми, здається, заблукали», – сказав я. «Треба звертати он туди». Валерія подивилася здивовано, але нічого не сказала. Вмерло світло в будинку за нашими спинами. І більше не проклюнувся жоден вогник на нашому шляху. «Тобі не страшно, Юро?» – озвалася Валерія. «Чого б мені мало бути страшно?» Я спробував сказати це якомога бадьоріше. «Не знаю», – промовила Валерія. «Як у вас тут тихо?» «А вже ж, це не Львів», – сказав я. «Тобі, до речі, передавав вітання Віталик Семидубський. Він, як і я, адвокатом працює», – сказала Валерія. «І моя мама». «Я розмовляв сьогодні з нею», – сказав я. Валерія була приємно подивована. «Знала б ти, чого я дзвонив», – подумав. Ми проговорили про Львів і спільних знайомих до самого дому. Це був порятунок для нашого шляху. Я запитував про те швидше за інерцією, ніж зі справжньої цікавості. Львів був уже наче б нереальним, так ніби я покинув його щонайменше десяток літ тому. «А в тебе нічого», – затишно сказала Валерія, коли ми зайшли до моєї кімнати. Як виявилось, вона зовсім не хотіла їсти. Вона хотіла мене і не приховувала цього. Роздягаючи її, я відчув, як у мені теж прокидається бажання. Ми вже лежали у ліжку в міцних обіймах, коли пролунав тихий, далекий, але виразний, тонкий звук. Тоненький, ледь чутний, він поступово, але нестримно став рости, наближатися і ніби свердлити стіну. «Що це?» – прошептала Валерія. «Не знаю», – сказав. «Може, виє собака?» «Ні, це щось інше». «А вже ж, то було інше. Той звук я опізнав одразу. За стіною скиглила Глорія». 6 грудня. Цієї ночі я так і не заснув. Валерія проплакала у кріслі і затихла тільки під ранок, а я лежав, утупившись у стелю і міцно стиснувши зуби. Бажання кохатися пропало в мене майже відразу, як тільки Глорія почала скиглити. Воно не вернулося тоді, як скигління стихло. «Це ж плакала жінка», – прошептала Валерія. «Хто це, Георгію?» «Не знаю», – сказав я. «Можливо, хазяйка, а можливо, її дочка». Настала пауза, довга, і тут я збагнув, що я меншаю, роблюся зовсім маленьким. Я маленький Георгій, Юрко, хлопчик маленький, дипцею до ліжка, на якому лежить жінка. Жінка геть гола, тіло її вкрите синяками і страшними шрамами, проте мене тягне з невблаганною силою саме до цього тіла. Жінка лагідно, хоч трохи з острахом, дивиться в мій бік. «Не бійся, хлопчику», – шепоче вона, кладе на голову руку і безсоромно розсуває ноги. Я зажмурююся, така велика рана відкривається переді мною, але нестримно наближаюся до неї, бо знаю, мені належить зайти туди,
зникнути в тому отворі. «Ти що, не чуєш мене?» Крик пролунав так несподівано, що я таки здригнувся. Кричала Валерія. «Ти щось питала?» – винувато сказав я. «Я питала, чи ти живеш з цією жінкою?» Валерія звелася на лікті, зазирнула в лице. «Ти спиш з нею?» «Так», – сказав я неправду, майже не вагаючись. «Боже, яка мерзота!» Далі було її збирання в дорогу. Я нагадав, що вона сама не втрапить на вокзал, що там нікого зараз нема, що навіть дизель-потяг до Коваля йде вранці. Я дав можливість молотити мене кулаками і дряпати груди та обличчя, як вона хотіла, сам не знаючи, навіщо це дозволяю. Нарешті вона заспокоїлася і впала у крісло. Я запропонував лягти у ліжко, але отримав у відповідь брутальну лайку. Одягнута, вона так і просиділа до ранку, хоч перед самим світанком знесилена заснула. Я ж так і не склепив очей. Слухаючись у важке дихання просяклої ненавистю жінки, я проте був не з нею в цій кімнаті, а за стіною. І вже не йшов маленьким хлопчиком, а повз вужем до її лона, щоб зникнути назавше. Я проганяв видиво, однак воно з'являлося в іншому вигляді, ще огиднішому. Тепер я здавався собі шматком слизу, що прагне забратися все туди ж, всередину Глорії, щоб навіки там завмерти, затвердіти, зникнути, перетворитися на ніщо. Мені трохи полегшало, коли зрозумів, що Валерія нарешті заснула. Тепер я міг навіть перекотитися і притиснутися до стіни нестерпно холодної, за якою панувала глуха нічна тиша. Так я пролежав довго, наскільки міг витерпіти. Як не дивно, але ніякого бажання володіти Глорією у мене не було. Тільки це прагнення до самознищення. «Може, в мене почався менінгіт?» – подумав зрештою я, бо десь читав, що ознакою цього захворювання є прагнення зробитися маленьким і забратися в жіноче лоно. Голова, проте, не боліла, тільки була наче чавунна, та ще у скронях легенько шуміла. Вранці Валерія прокинулася майже спокійною. Навіть попросила вибачення за нічну нестриманість. Звеліла тільки не проводжати її, сказала, що дорогу на вокзал сама запитає. Я не став затримувати, пояснив, правда, як іти. Вона вже стояла готова до мандрівки, ще вродливіша у відстороненому гніві, коли щось привернуло її увагу. Це щось промайнуло за вікном, до якого Валерія метнулася блискавкою. Прикипіла поглядом, тоді повернулася до мене. «Хто ця жінка, Георгію?» Я й собі виглянув і побачив біля воріт Глорію. Вона дивилася кудись на вулицю, наче когось виглядала. Потім повернула голову до хати, постояла так і поволі, накульгуючи, більше звичайного, попленталася до сарайчика. Валерія відсторонилася від вікна, і я побачив у її очах сльози. «Це вона?» «Так». «Але ж яка вона потворна і кульгава?» «Невже ти? Ти? Ти?» Вона побоялася вимовити слово «любиш» або «кохаєш». Вона стояла і, здавалося, чекала, доки краплина за краплиною не висохнуть сльози на її віях.
з глибини мого єства виповз вуж, також потворний і ніким не помічений, поповз до дверей, а далі вислизнув крізь шпарку і повз слідом за Глорією. Я відчув раз всередині якусь дивну порожнечу, мов би той вуж справді був реальним, живим. «Ми будемо так довго стояти», – подумав я. «Ти не відповів мені, Георгію», – сказала Валерія. «Але ти й не спитала», – сказав я. «Не спитала? Георгію, як це трапилося? Вона тебе спокусила? Чим?» «Довго розповідати», – сказав я. Настала нестерпно тягуча пауза. Мій вуж вже примощувався у лоні Глорії. «Що ж це таке?» – подумав я і ледве стримався, щоб не схопитися руками за голову. «Відколи ти спиш з нею?» – спитала нарешті Валерія. «З позаминулої ночі», – сказав я. «Тоді я ще не знав, що ти приїдеш, а вчора я дзвонив тобі, щоб сказати про це, але не застав удома. Крім того, додав я, ми вже запізнилися на потяг». Я простяг до неї руки і міцно стис за плечі. І з силою притягнув до себе. «Хочеш, я скажу Глорії, що кохаю тебе?» – сказав я. «Глорії?» – Валерія відкинулася, спробувала заглянути мені в очі. «Цю нещасну звати Глорія? Ха-ха-ха! Так, і ти справді кохаєш мене? Це ти смієш казати після всього, що трапилося?» «А що трапилося?» – сказав я. «Хіба те, що ти повірила у неможливе?» Вимовивши це, я підійшов і подивився у дзеркало. Вона таки дряпнула мене двічі – по щоці і надбрів'ї. Я побачив себе таким, яким був – подряпаним, розпатланим, виснаженим безсонною ніччю. На щастя, дзеркало не вміло говорити і не видало, що я двічі обдурив Валерію, коли сказав, що сплю з Глорією і що кохаю її, Валерію. Ми йшли з Валерією лісом. Під ногами голосно шурхотіло листя. Несподівано я подумав, що цей шурхіт найреальніше з усього, що відбувалося і відбувається сьогодні. І не тільки сьогодні, а й минулої ночі, і попереднього дня. «Як тут гарно, і який справді чудовий день», – сказала Валерія, підбила ногою чергову купку листя і прослідкувала, як воно розсипалося віялом по землі. Я подумав, що так само елегантно вона робила б це десь у Львівському парку. Ми там так само могли б вибратися на прогулянку сонячної осінньої суботи. Чи такого ось грудневого дня, схожого на останній. Різниця полягала б лише в тому, що я вже був би її чоловіком. До цього часу, напевне, або змирився б з тим, що я чоловік вродливої львівської дами. Був би перезнайомлений з численною ріднею і остаточно введений до місцевого бомонду. А може і тієї юридичної верхівки, серед якої і мені належало робити кар'єру. Або завів би собі коханку і тішився з того, що переграю і Валерію, і самого себе. «Ти вже не гніваєшся на мене?» – спитав я. «Ні, дурнику», – сказала Валерія. «Мені тебе просто шкода. Хоч, якщо відверто, я не жалкую, що приїхала. Між нами врешті-решт треба було все вияснити. От і вияснили». Я промовчав. Треба було говорити якісь слова, запевняти, що кохаю її. Може навіть стати посеред цього лісу на коліна,
Тоді, чи сьогодні, чи після повернення Валерії до Львова, я отримав би запрошення повернутися. Але я не міг зробити над собою жодного зусилля, хоч, беручи Валерію на прогулянку, гадав, що вчиню саме так. Насправді ж я думав про те, де зараз перебуває і що робить Глорія, про те, що ми з Валерією будемо спати в одній кімнаті цієї ночі, як мені викрутитися, адже не міг я отак просто виштовхати Валерію назад сьогодні ж, раз уже вона лишилася. І нарешті я думав про те, що Валерія на цьому світі не жилець. Перечуття, що її чекає доля Людмили Черняк і Ніли Трачук, яке не покидало мене з учорашнього дня, тепер нестримно росло і зробилося певністю, що так воно і буде. Правда, в мене народилася маленька надія після повернення з прогулянки якось переговорити з Глорією, хоч і знав, що в ліпшому разі отримаю здивовано презирливий позирк її виразних очей. «Як ти гадаєш, що це було?» – перебила мої думки Валерія. «Де?» – здивувався я. «Що ти маєш на увазі?» «Те, що було вночі, як ми йшли від вокзалу. Чому вогні в тих будинках засвічувалися і гасли, ледве ми їх минали?» «Не знаю», – щиро признався я. «Повір, не знаю. Мені теж дивно». «Мені вже третій місяць тут дивно», – міг би сказати. Але треба було прогнати геть думки і спогади, які стосувалися цього паршивого міста, і я став пригадувати епізод з нашого студентського минулого. Валерія теж оживилася, охоче підтримувала розмову, пригадала пікантний випадок з нашою однокурсницею. Та дівчина запросила в гуртожиток знайомого, видавши його за брата, в той час, коли її справжній брат приїхав до неї гостювати і познайомився з її подругою. Виявлений комендантом гуртожитку, він, звичайно, назвався братом такої-то і був з ганьбою виставлений, оскільки один брат вже гостював у гуртожитку. Про це комендант зі справедливим обуренням і неймовірним торжеством повідомила нещасного. Я намагався пригадати хоч якийсь епізод. І тут раптом подумав, що його треба просто вигадати. У мене з'явилася боязнь того, що Валерія може глибше зазирнути мені в душу, ніж я того хотів би. Що вона спитає мене про щось таке, на що я не зможу відповісти неправдою, не зможу вигадати якоїсь логічної відповіді. І я взявся придумувати цілком фантастичний епізод, який нібито трапився з Ірою Натруско, нашою однокурсницею. Про її якесь невдале кохання до сина того ж коменданта гуртожитку. «Ти цього не знала?» – спитав я. «Ні», – сказала Валерія. «Хто б міг подумати?» Я поспішно спитав, що їй відомо про Іру, де та зараз. «В якомусь районному суді», – відповіла Валерія, і я подумав, що ця гра мені майже вдалася. Так ми дісталися до молодої соснової посадки. Тут я запропонував перепочити і взявся ламати гілки, укладаючи ложе для моєї королеви. Я сказав саме так. «Моєї королеви». Валерія запротестувала, що я чиню по-варварськи, однак протест її був слабким для годиться. «Саме на цих густих, колючих гілках я й візьму її», – вирішив я. Грубощі мали порятувати мене від чогось більшого. Коли я подумав про це, то аж озирнувся з несподіванки.
і застиг теж. Між стовбурами розлогих молоденьких сосонок, зовсім неподалік від нас, виразно віднівся якийсь молодий чоловік. Невже він ішов весь цей час за нами? Я швидко отямився і кинувся туди, де він стояв. Чоловік майже відразу повернувся і почав бігти. Щось закричала Валерія, здається, питала, куди ж я, та я не став зважати на її крик і навіть не відповів. Чоловік попереду, мов заєць, петляв поміж деревами, і я мусив його наздоганяти. На щастя, бігуном він був кепським. Відстань між нами стала скорочуватися, до того ж незабаром він перечепився об якусь ломаку під ногами і хоч відразу звівся, але тепер вже не біг, а швидше шкутильгав далі, раз по разу озираючись. Я побачив, що це молодий хлопець років 20, а то й менше, із перекошеним від страху обличчям і виряченими очима, що робило його схожим на божевільного. Цікаво, чи він ішов за нами весь час? Гаразд, голубчику, зараз я довідаюся про це. Я додав швидкості і двома стрибками наздогнав його. Хто ти? Я добряче його струсонув. Хлопець повернув ще більш перекошене обличчя, з рота у нього полізли якісь нерозбірливі булькотливі звуки, губи жалісливо скривилися, засіпалися, і стало зрозуміло, переді мною глухонімий. «Ти зі Старої Вишні?» – все ж спитав я. Він відчайдушно зажестикулював, допомагаючи собі не лише губами, а й очима. Та так, що вони, здавалося, от-от вислизнуть, вилізуть з орбіт. Я зрозумів, що нічого путнього не доб'юся від цього глухонімого дебіла, і відпустив його. Перед цим показав рукою. «Іди, мовляв, геть, та швидше». Він подивився на мене так, мов би я казав, що жити йому лишалося хвилину-дві. Губи його засіпалися, він притулив руки до грудей і силувався щось сказати. «Тебе хтось послав сюди?» Здається, він зрозумів запитання, бо відчайдушно замотав головою. Зненацька в його очах промайнув страх, став рости, перетворюватися на жах. Він оглянувся, тоді розпачливо, благально глянув на мене. «Так, послав», – зрозумів я. «Може, якби я був сам, то взяв би його за комір та й повів до міста, і, може, щось би таки добився, довідався. Але ж десь там позаду лишилася Валерія, і коли я подумав про неї, то мене пройняв жах, напевно, не менше, ніж у цього нещасного, що трусився переді мною. А що, як хтось усе розрахував, і те, що я побіжу за ним, і те, що Валерія лишиться сама? Іди собі, якомога голосніше і виразніше сказав я, дивлячись на нього так, аби він зміг прочитати слова з моїх губ. Іди собі у місто. І цього разу він, мов би, зрозумів, бо щось пробелькотав і слухняно повернувся, поволі пошкотильгав. Оглянувся і знову рушив, заточуючись, наче п'яний. Тепер пішов, а потім побіг і я. Кружляти лісом довелося довго. Я став гукати Валерію, але у відповідь не отримав ні звуку. Коли ж я нарешті натрапив на посадку, де лишив її, то був геть очманілий від страху і розпачу. Я побачив Валерію на тому таки ложі з гілок. Вона лежала, накрита своєю норковою шубкою із застиглою на устах блаженною ангельською посмішкою. Від думки, що вона мертва, я весь пополотнів. Та тут Валерія ворухнула ногою, шубка відкинулася, і я побачив, що нога звабливо оголена із непристойно
піднятою спідницею, зі спущеною чомусь під коліном колготкою. Ця нога могла належати тільки живій людині. Людині, котра чомусь у відсутність іншої, в даному разі начебто дорогої для неї, вляглася спати посеред лісу. «Валеріє!» – гаркнув я щосили. Вона поворухнулася, розплющила очі. Усмішка на її вустах була такою радісною, випромінювала таку любов і тепло, що я пригасив в'їдливі слова, готові от-от зірватися з кінчика язика. «Ти вже вернувся, любий?» – сказала Валерія, солодко потягуючись. «А куди ти ходив?» «Куди я ходив?» «Та ж погнався за тим ідіотом». «Яким ідіотом?» – непідробно здивувалася Валерія і простягла до мене руки. «Тут був ще хтось?» «Вибач, я заснула». «А вже ж, ти заснула», – сказав я. «Я півгодини гасав лісом, кликав тебе, а ти тим часом, любенько, вляглася спати». «Вляглася спати? Але ж ти сам приспав мене». «Я приспав тебе?» Мабуть, в житті я так не дивувався. Але не менше, здається, здивувалася Валерія. «Ти ж сам сказав, що я можу поспати, якщо хочу, після того, як...» «Після чого я сказав?» Я присів біля неї. Тепер, коли Валерія і собі сіла, геть висунувшись з-під шубки, побачив, що пухнаста ковтина із ангорської вовни зверху розстебнута. «Ну, після...» «Ах, любий, добре, що ти це вигадав. Отак, серед лісу. Ти був настільки ніжним. І це після такої жахливої ночі». Валерія чмокнула мене в щоку, потім тернулася об неї. «А знаєш, я тобі ладна геть усе простити. Навіть цю твою кульгавку. Ми що ж, ти вважаєш...» Я не вимовив цих слів. «Ти вважаєш, що ми з тобою кохалися на цьому сосновому гіллячі? В мене зовсім не боліла голова. Не боліло нічого. Зверху над нами зримо, аж боляче синіло бездонне осіннє небо. Все було, як завжди, таким реальним. І небо вгорі, і ліс довкола. Молоденькі сосонки біля нас, голок яких при бажанні можна було торкнутися рукою. Ось із тієї я ламав гілки, бо захотів постелити ложе, зелену постіль для жінки, близькості з якою я вже не уявляв. Тепер вона сидить на цих гілках, усміхається до мене і не менш реальна, ніж все довкола. Скільки я бігав за тим глухонімим. Щонайбільше хвилин 20, нехай півгодини. Що ж відбулося за цей час із жінкою, яку я залишив? Чи що відбулося зі мною? Я спробував прокрутити наш час назад. Ми йдемо, розмовляємо, починаємо згадувати. Ні, не так. Не так я пригадую. Треба далі. Далі повернутися. Далі назад. До вчорашнього вечора. До скигління Глорії, нашої розмови і сварки з Валерією після цього. «То що?» – подумав я. «Справді, що?» Спогад нічого не прояснював. Я наче хотів ним прикритися, затулити щось значно важливіше. «Але що?» «Але що?» – питав я себе. І розумів, що маю вже відповідь, тільки не здатен її сформулювати. «Чи не хочу?» – сказав я собі. Валерія приїхала до мене, і я не бажав цього приїзду. Чи передбачав я, що вона зустрінеться з Глорією?
принаймні побачить її. Красуня Валерія, гордячка Лера, донька своїх заможних, чи ліпше сказати, вельможних батьків, і крива качечка Лора, нещасна кульгавка. Ось шлях між двома полюсами мого життя, раптом розумію я, а між ними уже два вбивства, дві смерті. І це теж реальність. Як і те, що Валерія з кимось була тут, з кимось кохалась, доки не було поруч мене. Гонитва за тим придурком потрібна мені самому? Питаю я себе подумки. Відповіді нема. Що відбулося із жінкою, яка зараз дивиться на мене? І що відбувається зі мною? Я вбив двох підлих сучок, і якщо треба, вб'ю третю. Мав би сказати зараз їй, але не скажу. Бо цією третьою може бути вона. Хто вона? І хто я у грі, яку ведуть зі мною і яку я веду із містом? Глухим провінційним містечком, що замкнулося у своєму страхові, зробилася ще меншим і намагається виштовхнути і водночас поглинути мене. Я ще не перехитрив його. Ось у чому суть, думаю я несподівано. «Що з тобою? Допоможи ж мені піднятися», – почувся голос Валерії. Я простяг руку, допоміг. Потім допоміг одягти шубку. Я удав, що повірив. Повірив, що не гасав лісом, а справді одразу повернувся, а може нікуди і не бігав. В те, що хтось у моєму образі прийшов і отак собі взяв мою Валерію. Але в те, що таке взагалі можливе, я повірити не міг чи не хотів. Повертаючись з Валерією назад до міста, сповненого дражливих таємниць, я вирішив, що найліпший опір всьому, що відбувається довкола мене, вдавати, що я таки повірив, а самому тим часом шукати заповітного ключика. Валерія також дратувала мене. Вона, мов би, підключилася до незрозумілої гри. Ми виходили якраз із лісу, і вдруге в мені заворушилася підозра, що колись було промайнула. А що як Валерія і є організаторкою тих дивних подій, того переслідування мене в цьому глухому містечку? Я вернувся до мого несподіваного призначення в Стару Вишню. Невже Валерія тоді грала? А далі? Невже тепер, їдучи до мене, вона справді зустріла живу-здорову Людмилу Черняк? «Ти не відчуваєш, що відбувається сув часу?» – раптом спитав я. «Як це?» – не зрозуміла Валерія. «Що живеш наче в двох часових вимірах – учора і сьогодні. Хіба це можливо?» А можливо їхати і зустріти людину, котра загинула 3 місяці тому, подумав я. Якщо це не містика, тоді що? Відповіді я не отримав. Ми наближалися до містечка. Приємно сидіти в маленькому старовишнівському барі, смакувати коньяком, повільно жувати ніжну телятину і отримати від чарівної жінки пропозицію повернутися до Львова. Валерія сказала, що може допомогти влаштуватися в одному з районних судів чи адвокатурі. Або ж я спробую зайнятися приватною практикою, або піду юрисконсультом в одну приватну фірму, де таки непогана зарплата. Вона вже про все подбала. «Ти чарівна», – сказав я, – «я не вартий твоєї турботи». «А певно, що не вартий», – сказала Валерія, – «але я тобі хочу дати шанс. Інакше тут ти запліснявієш.
обростеш мохом і станеш старовишнівським пеньком. Старовишнівський пеньок – це звучить гордо, сказав я. Валерія поблажливо посміхнулася. Я пообіцяв подумати над її пропозицією. Ми допили коньяк і запили кавою. Валерія здивовано визнала, що у Старій Вишні кава не гірша, ніж у Львові. Ми йшли додому. Валерія тулилася до мого плеча, а мені здавалося, що от-от –